В обласній науковій бібліотеці відбувся показ фільму «Орнаменти долі», а також допрем'єрно продемонстрували фільм про Михайла Галущинського, одного з провідників «Січових стрільців», а також керівників просвіти. Серед присутніх переважно студенти. Фільм дивляться зацікавлено. Першим демонструють «Орнаменти долі». Фільм кінокомпанії «КіноДністер» розповідає про драматичні сторінки української історії – депортацію лемків з їхніх корінних територій. Стрічка побудована на свідченнях очевидців тих подій, та її прем'єра відбулася раніше. Люди плакали, ті, хто пам'ятає події, що вони в дитинстві, бо це вже фактично маленькі діти, які тоді це все бачили, переживали. Багато хто впізнавав в кадрах. Ну, оскільки давали інтерв'ю і бачили своїх побратимів, я так скажу, по національності. Ну, це досить складна робота, тому що потрібно, по-перше, зібрати історичний матеріал для того, щоб ці проекти можна було більш детальніше і більш достовірніше висвітлити в документальному фільмі. От це багато часу проведено як за інтернетом, так і за іншою літературою, і відповідно бралися кадри, бралися історичні кадри, історичні свідчення, і, ну, відповідно цікаві, щоб можна було показати і висвітлити ці події. Інший фільм «Лицар обов'язку і чину» творці змонтували буквально у день до прем'єрного показу. Він триває 20 хвилин і відрізняється від попередньої стрічки вже тим, що є документально художнім. Головну роль виконав актор Тернопільського драмтеатру Сергій Бачик. Фільм біографічний і розповідає про нашого земляка, уродженця села Звиняч Чортківського району Михайла Галущинського. Людина з непростою долею, науковець і просвітянин, якому довелось стати ще й військовим, носій ідеї побудови незалежної української держави. Рік тому нам припала місія поїхати разом із учнями Звинячської школи на Личківське кладовище до Львова на покладання вінків в пам'ять померлого і похованого там першого коменданта Усусів Михайла Галущинського. І по дорозі я познайомився з темою і персоною стосовно чого ми туди їхали. І мені дуже сподобалася ідея, і те, що ця тема взагалі була не розкрита, я запропонував нашій компанії висвітлити цей момент в нашому документальному фільмі. Фільм планують показувати у школах і вишах, і вже невдовзі організатори повідомлять про дату офіційної презентації стрічки у Тернополі.